На просторах інтернету я знайшла такий джемперок. Він мені сподобався, особливо такі великі дірки. Я зв'язала зразок. Ось він. І хочу вам його показати, як в'язати такий візерунок. В'яжеться він дуже просто. Подивимось на схему цього візерунка. Оці отвори складають 6 петель. Оця смужка. І додатково до рапорту додаються петлі, які будуть знаходитись між візерунком. Їх може бути декілька. 1, 2, 3. В моєму випадку тут 4 петлі. Від цього залежить рапорт візерунка. Так як у мене 4 петлі плюс 6 петель, які йдуть на смужку ажурну, то в цьому візерунку у мене 10 петель в рапорті. І додаємо своєму рапорту ще стільки ж петель, от у мене 4, для симетрії. І так, для зразка ми наберемо 24 петлі. 20 петель – це буде рапорт, плюс 4 петлі симетрії. Ну і, звісно ж, 2 кромкових. Тож ми набираємо 26 петель. Набрали. Перший рядок ми в'яжемо лицьовими петлями. Другий рядок ми в'яжемо виворітними. Третій рядок в'яжемо 4 лицьових. Далі 2 петлі ми прив'язуємо разом з нахилом ліворуч. Робимо 2 накида. Один раз, другий раз. Наступні 2 петлі нам треба прив'язати разом праворуч, тому ми повертаємо їх правою стіночкою до себе і прив'язуємо разом. Ми прив'язали 4 петлі смужки, у нас 6, тобто ми ще прив'язуємо 2 лицьових. Це ми закінчили рапорт. У нас тут на спицях повинно бути 10 петель. Далі другий рапорт ми починаємо. 4 лицьових, 2 петлі разом з нахилом ліворуч, робимо 2 накида і 2 петлі лицьовою разом з нахилом праворуч. 2 петлі лицьових. Це то, що стосується смужки. І у нас повинно залишитися 4 лицьових. 4 зайво набрали, ми їх прив'яжемо разом. Четвертий рядок. В'яжемо виворітні петлі до накиду. Перший накид ми прив'язуємо виворітною, другий накид – лицьовою. До наступного накида ми в'яжемо виворітні петлі. Перший накид ми прив'язуємо виворітною, наступний – лицьовою. І прив'язуємо до кінця рядка виворітні петлі. П'ятий рядок – всі петлі лицьові. Шостий рядок – ми всі петлі прив'яжемо виворітними.
сьомий рядок, 4 лицьових. Тепер нам треба зробити в шахматному порядку. Тобто, вперше ми в'яжемо 2 лицьових. Нагадую, що ми їх робили в першому отворі після. Зараз ми прив'язали 2 лицьових. В'яжемо 2 разом з нахилом ліворуч. Робимо 2 накида, 2 петлі разом. Праворуч, 4 лицьових, 2 петлі лицьових, це зі смужки, далі ми в'яжемо 2 разом ліворуч, робимо 2 накида, 2 разом, праворуч разом. І наприкінці 4 петлі лицьових симетрії. Восьмий рядок ми в'яжемо виворітними до накиду. Перший накид виворітний, другий лицьовий. Далі йдуть виворітні петлі. Перший накид виворітний, другий лицьовий. І далі останні петлі ми в'яжемо виворітними. Це у нас восьмий рядок, і він останній в рапорті. Далі ми рапорт повторюємо з першого рядка. Як бачите, нічого складного нема, візерунок простий, і я сподіваюся, ви його будете використовувати в своїх виробах. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, це буде продвигати український контент. На цьому в мене все, всім пока і солодких вам петелюк!